банан. Банан. Идите, я догоню. Решив я на роботку піти. От така тут вона піздюлінка прилетіла. Походу, зворачується моя роботка, йду додому. Блядь. Ні-ні-ні. Все, до побачення. Я їбав. Бігом, бігом. Сгорите. Ребята, только что попали под обстрел, блядь. Вон, мне прилетело нахуй, просто пиздец, блядь. Ебанулся, блядь. Пустышки, блядь, прилетели, ну, блядь, страшно, блядь, до обстрелочки, блядь.